Чи не наймасштабнішу антихакерську спецоперацію провели у Службі безпеки України за свою історію? Наші правоохоронці співпрацювали із ФБР та секретною службою Сполучених Штатів Америки і врешті викрили міжнародне хакерське угрупування, яке здебільшого спеціалізувалось на атаках банківських систем. Набагато більше про викриття комп'ютерних геніїв розкаже Віталій Маргалик. Служба безпеки України провела наймасштабнішу за останні 10 років антихакерську операцію. Такий гучний анонс розмістили у прес-службі СБУ напередодні брифінгу. Під час зустрічі із журналістами виконувач обов'язків голови відомства Іван Баканов розповів, що операцію провели разом із Федеральним бюро розслідувань та секретною службою Сполучених Штатів Америки. Ми хочемо розповісти вам про досить вдалий приклад спільної роботи. Практичної роботи з нейтралізації досить потужного злочинного угруповання, яке спеціалізувалося на наданні послуг з абузостійкого хостингу. Що таке абузостійкий хостинг? Це хостинг, на якому тривається Darknet. Даркнет – це прихована частина інтернету, де можливо анонімно придбати зброю, наркотики та персональні дані. Очолював міжнародну хакерську, за даними слідства, організацію українець Михайло Рітіков. Це досить відома особа. Вона певний час перебувала під контролем правоохоронних органів, мається на увазі, за нею спостерігали, оскільки її дане угруповання здійснювало ряд протизаконних дій не тільки на території України, а й на території всього світу, у Сполучених Штатах Америки. У Сполучених Штатах Михайлу Рітікову загрожує 50 років ув'язнення, адже з його серверів запускалося шкідливе програмне забезпечення «Зеус», за допомогою якого і викрадалися особисті дані користувачів банків в інтернеті. В Україні ж справу зареєстрували ще на початку року і влітку перейшли до активної фази. 11 липня цього року проведено 29 обшуків за місцем перебування Рітікова та його спільників. Всього задіяно 120 співробітників. Вилучено 146 одиниць серверного обладнання, безліч маршрутизаторів. І ви вже бачили понад 10 автономних систем, які використовувалися для прикриття протиправної діяльності. Наразі Михайлу Рітікову і його спільнику повідомлено про підозру за кількома статтями. Незаконне втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, а також ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Їм вже обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.